Всім привіт! Сьогодні я збираюсь показати вам свої улюблені покупки з магазину Dune Stores. Якщо ви ще не були тут, то ви точно повинні відвідати цей магазин. Він знаходиться в Donaghmede шопінг-центрі в місті Дублін. Якщо порівнювати з українськими магазинами, він мені дуже нагадує Сільпо. Я дуже сумую за Сільпо. Бачите, квіти і дуже свіжі фрукти, овочі, завжди великий вибір. Я тут часто купую полуницю, бо мій син дуже любить полуницю. І це різні ягоди, соки, фреші. Це дуже класні шоти з куркумою і з вітаміном D. Рекомендую. Тут ви можете побачити ціну на яблуко. Доволі дуже гарна упаковка. І ще різні шоти з різними смаками і фруктики порізані такі. Ну, класно. Теж ця акція мені подобається, але я не люблю яловичину, того не беру звідси. Так, тут ми бачимо різні свіжі овочі, прям нарізані, картопля з чесником, соки, зелень. Просто безліч, великий вибір. Помідорів, просто гляньте, який вибір помідорів, я в шоці. І так само листя салату, різні мікси, просто величезний вибір різної випічки, пончиків. А тут різний шоколад до Великодня, дуже багато. До речі, в Дюні з'явилися, можливо, вони і раніше були, але я їх не бачила, страви, які можна готувати вдома в духовці. І я вирішила спробувати ось цю курку і ще стейки. І ще взяла таке куряче філе. Ірландці дуже люблять сосиски, і вони, до речі, дуже смачні. І тут просто гігантський вибір сосисок. Просто. У нас в Україні стільки немає, і взагалі такого виду я дуже рідко бачила. І класний вибір різних йогуртів з різними смаками. І тут ми доходимо до крекерів. Тут крекери і печиво Oreo. І, до речі, дуже смачне. Салати. Чесно, я один раз брала, мені взагалі не сподобалось, не моє. Також молочний відділ. Молоко з різними смаками, різної жирності і масло. Масло так само дуже смачне і дуже великий вибір. Знову десерти різні, від тірамісу і заморожені продукти. Заморожених продуктів справді ще більше, ніж всього просто. Для мене це було дико, тому що в Україні, ну, можливо, я з маленького міста, не такий великий вибір, але, ну, я бачила набагато менше, ніж тут. І, до речі, це дуже зручно. Піца, все, просто все можна купити заморожене, покласти собі і зготувати, коли хочеш. Навіть є лід, навіть можна купити лід, якщо вас немає вдома. Як його робити, або ви хочете швидко. І різні каші, пластівці, сухі сніданки, попкорн теж. Завжди є з чого вибрати. Клас! Газована солодка вода, пепсі, кола, фанта. Теж фанти, великі вибір смаків. І господарські товари, швабри. Просто теж. Це дуже великий магазин. Мені дуже подобається, бо завжди є з чого вибрати.
товари для тварин, різні іграшки для собачок, корм для собак, для котів. Ірландці дуже люблять тварин, і це чудово. І я тут взяла для себе шоколадку Ritter Sport з цільними лісовими горіхами, і вона мені дуже нагадує нашу. У нас колись була шоколадка Корона з цілими лісовими горіхами. Я не знаю, чи вона продається досі, але смак ідентичний. І в супермаркеті можна навіть книжки придбати. Це теж дуже крута опція. Так, я прийшла на касу, це ось мої продукти. Я купила на 50 євро. І потім піднялась наверх подивитися, що там. Там одяг і різні товари для дому. Це просто такі милі зайчики, і всякі яєчка, і гірлянди. Чесно. Я в захваті була, нічого не купувала наверху, просто подивилася, помилувалася і зняла це відео для вас. Дуже чудовий посуд, дуже гарний. І я купувала тут кружку, до речі, раніше, і вона гарної якості. І свічки. І свічки дуже гарно пахнуть. Я раніше не любила свічки в Україні, я їх практично не купувала. Тут я купую постійно, і мені подобається, коли воно горить. Як з того приколу. І як воно пахне. І знову гарний посуд, гарні свічки, гарні серветочки, подушечки. Все в цьому магазині дуже таке стильне. Саме із посуду, товарів для дому, там постіль, можна і піжаму гарно купити. Це доволі, тут доволі дорожчий сегмент. Там це якісь там їхня фірма, від якогось там дизайнера це все говорять. Я не знаю, до речі, які ціни, ніколи там не дивлюсь, але я знаю, що там дорожче. Так. І свічки, свічки, дуже великий вибір свічок. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. Па-па!